сюди. Ого! Запусти калідор, калідор! Добре, до кадру ще мене! Давай додому йди, розказ, сили погоди. А ви нічого зливаєте, хлопці? Вже така процедура? Підійдіть звідси, будь ласка. Я журналіст. Так підійдіть звідси, будь ласка. Я дійшов. Я не заважаю ваші роботи. Підійдіть ще, будь ласка. Ви заважаєте наші роботи. Хто такий представитесь? Якби ви мені не заважали, я б вас не просив. Хто такий представитесь? Кому я заважаю? Поліцейський. Ім'я, будь ласка, номер жетону. А навіщо залізати, шеврон було? Оці люди, які в шевронах такі, б'ють поліцію. В Донецьку били, які здавали сепаратистам міста. У Слов'янську. В Слов'янську били поліцію. Я бачу це, так. То сепаратистів били, так.